Адмінпротокол ну дуже бажала, і пасажирка без маски у запорізькому автобусі, яка навіть сама намагалася викликати поліцію. А ще збили велосипедиста, з'явився новий мурал із зображенням легенди. Про це та більше дивіться далі коротко. Пожежа у Шевченківському районі. На площі майже 100 квадратних метрів палав дах приватного будинку, господарча споруда та гараж з автомобілем. Вогнеборці впоралися з вогняною стихією за півгодини. Під час пожежі, на щастя, ніхто не постраждав. А от що стало причиною такого масштабного займання, з'ясовуватимуть. В Запоріжжі збили велосипедиста. ДТП сталося 13 квітня в Комунарському районі. На вулиці Миколи Ласточкіна водій Мазди наїхав на 52-річного чоловіка, який їхав на велосипеді. Його екстрено госпіталізували. У чоловіка відкрита черепно-мозкова травма, струс мозку, травма хребта та коліна. Його стан наразі медики оцінюють як вкрай тяжкий. Поліція встановлює обставини події. В Мелітополі так звана «стіна пам'яті» поповнилась новим портретом. Художники зобразили музиканта Віктора Цоя. Роботу вдалося завершити за 3 дні. За словами автора проєкту, на цьому творча робота не завершується. В майбутньому місцеві митці планують і далі прикрашати рідне місто муралами. Компанію на мальованому Цою склав Фредді Меркурі, легендарний лідер групи «Квін», портрет якого з'явився на стіні пам'яті раніше. Правила карантину діють для всіх, але деякі запоріжці, схоже, не хочуть жити за новими нормами. В муніципальний автобус на зупинці Лахті зайшла пасажирка без маски. Водій одразу запропонував порушниці або надягнути засіб індивідуального захисту, або покинути салон. Проте жінка стояла на своєму, на всі претензії, як водія, так і пасажирів, вона не реагувала. Погроза викликати поліцію також не збентежила дивну пасажирку. У відповідь вона почала їсти апельсин та смітити в салоні, при цьому співаючи. Визивайте! Пасажири, я не поїду, поки не виїду. І ми вже будемо вже поліцію. Дівчинка, виходіть. За вас? Спільними зусиллями її все ж вдалося переконати покинути автобус. Очевидці подій кажуть, таким нахабним порушницям особливо наполегливо хочеться побажати залишатися вдома. А тим часом в Запоріжжі розпустились котики, але не вербні, а справжні. Декілька чотирилапих видерлись на дерево, щоб погрітись під теплим промінням весняного сонця. Такі фотографії пухнастих муркотонів швидко розлетілися мережею. Коти прилетіли, жартують запоріжці в коментарях.